крупи, олія, цукор, м'ясні консерви, чай та солодощі. Ось так виглядають продуктові набори, які збирають у міському центрі допомоги, а потім передають до районних центрів соціального обслуговування. Вартість соціального пакунку – трохи більше 200 гривень. В набір, який отримують люди через територіальні центри, входять основні продукти харчування – рис, гречана крупа, печиво, пряники, чай, цукор, майонез, олія та дві банки тушонки. Почали збирати харчові набори тут на початку карантину, аби допомогти самотнім літнім людям та маломобільним категоріям населення. Во время карантина тяжелее всего. Під час карантину складніше за все пережити цей час тим людям, які відносяться до групи ризику. Це люди похилого віку та інваліди. Це ті люди, які обслуговуються територіальним центром. Це близько 2000 людей, які фактично є самотніми. Наприклад, коли діти проживають далеко, за кордоном, або ж немає близьких людей, які можуть допомогти, можуть сходити за продуктами, допомогти з доставкою медикаментів або ж інших необхідних речей. Ми вже змогли зібрати 107 тисяч 500 гривень та придбати 800 продуктових наборів, котрі ми передали територіальним центрам. І вже люди ці 800 наборів отримали. Більшу частину пожертвували бізнесмени, хтось зміг пожертвувати 50 гривень, а хтось і десятки тисяч. На сьогодні рахунки відкриті, ми ще чекаємо надходжень. У Запорізькому центрі допомоги наголошують, необхідні продуктові набори наразі отримали лише 40% людей з тих, хто перебуває на обліку соціальних служб. Харчами потрібно забезпечити ще 1200 самотніх пенсіонерів та людей з інвалідністю. Тож закликають містян не бути байдужими. Допомога дуже потрібна і важлива, адже будь-які продукти колись закінчуються. Хотілося б, щоб той відгук, котрий отримав наш заклик, допоможіть людям похилого віку, щоб він отримав продовження. Ми не знаємо, коли закінчиться карантин, щоб ми могли допомогти цим людям. Доволі багато людей, які не в змозі придбати собі продукти харчування, придбати медикаменти. Ми, як небайдужі люди, можемо їм у цьому допомогти. Закликаємо всіх, у кого є така можливість, є сили, є автомобіль чи якісь кошти, звернути увагу на людей, які живуть у вашому під'їзді, на вашому поверсі, на вашій вулиці. Подивіться та спитайте, чим їм можете допомогти. Юлія Сенек, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.